господарські питання прийнято і по обласній лікарні, по театру ляльки, де ми виділили кошти на ремонт, на накриття дахів. І сьогодні ми далі продовжуємо будівництво приймального діагностичного центру Бережанській лікарні. Також туди спрямовані кошти для того, щоб дозавершити і здати це приймальне відділення. Ну і останнє, я би сказав, таке важливе, таке дуже стратегічно важливе рішення – це створення дорожнього фонду в обласному бюджеті. Як ви знаєте, цього року Тернопільська область – одна з таких передовиків в будівництві доріг по всій Україні. І для того, щоб десь на слідуючий рік далі піти, щоб залучати кошти не тільки субвенції з державного бюджету, не тільки обласного бюджету, а й щоб бюджетів громад і приватних коштів, тобто дуже є багато сьогодні приватних підприємств, є багато громад, які готові вкладати кошти в будівництво доріг, тому ми сьогодні створили дорожній фонд, який буде акумулюватися, і туди зможуть всі громади свої пропозиції вносити і долучатися коштами. Я хочу почати десь от своє спілкування сьогодні з фрази В'ячеслава Липинського, що ніхто українську державу не збудує, якщо самі українці цього не зроблять і не збудують українську державу. І це, власне, є лейтмотивом роботи нашої фракції команди Івана Чайківського, команди партії «За майбутнє» в Тернопільській обласній раді, бо ми вважаємо, що тільки тиха, спокійна, невтомна праця, робота над господарськими питаннями допоможе нам зрушити і вирішити багато проблем області. Якщо говорити про сьогоднішню сесію, то крім цього питання чисто такого освітнього і патріотичного, ми наполягали на внесенні в бюджет багатьох питань і вирішення питань, які зараз злободенні для жителів області. В першу чергу це покриття заборгованості по заробітних платах по Буданівському психоневрологічній лікарні. І також ми вирішили багато питань, які стосуються зв'язку з підняттям цін на електроенергію, зв'язку з підняттям цін на газ і на теплопостачання. Були додані кошти на опалення, були додані кошти на енергоносії для фактично всіх закладів освіти, культури, медицини. На теперішній сесії за нашим наполяганням виділяється 1,5 мільйона гривень для облаштування даху. Виникла трошки дивна ситуація, коли саме відділення було перемонтовано, але дах, як кажуть, затікав. І приємно, що робота продовжується. Тобто обласна дитяча лікарня і здоров'я наших дітей у нас в пріоритеті.